к победе. Мы приехали за медалями. Приїхали, зіграли та перемогли. Чернівецькі баскетболісти цього року стали кращими у стріті. Свою команду назвали символічно. Ще не лише чернівці, а й чемпіони. Втім, кажуть хлопці, перемога далася важко. Спека заважала грати наповну. До того ж, суперники не поступалися у вправності. Мені здається, ось ці місцеві хлопці, що ми в групі виграли у них і потім ще в полуфіналі. Фінал теж був хороший. І взагалі у нас в підгрупі всі були ігри, очко в очко, ну так вийшло, що трудно було. Місні хлопці ось ці. До слова, хмельничани стали бронзовими призерами чемпіонату. Срібна медаль поїхала до Вінниці. Також у рамках турніру визначили кращого гравця у конкурсі триочкових китків. І знову перемога у чернівців. Баскетбол – це найкраще, що може бути. З самого дитинства, я не знаю. Ну, нету якихось причин, це просто там, всередині, все. Такої ж думки і інші учасники. Загалом більше двох десятків команд. Щоправда, більшість з них – це представники сусідніх областей. Більшість команд – це команди міста Хмельницького, команди з Вінниці, Чернівців, Тернополя. Можна сказати, що більшість Західної України. Хотілося б, звичайно, більше команд, завжди хочеться йти до кращого, до більшої кількості цих команд, але маємо те, що маємо. А маємо позитивні зміни. Якщо минулого року це був звичайний турнір, то цьогоріч зі статусом чемпіонат України. Тетяна Кукуріка, Ігор Павлюк, новини телеканал 8+.